And they really enjoyed it. It was out in the ranges. Привіт, я Віта Доріані, і це відео присвячене історії цирку та макіяжу. Цирк – екстравагантне видовище, яке зазвичай складається з номерів дресированих тварин і демонстрації людської майстерності та сміливості. Визначається як мандрівна компанія – акробатів, клоунів та інших артистів, яка виступає кільцем в оточенні захоплених глядачів у великому шатрі. Але в цьому визначенні суттєва роль має саме слово «компанія», а значить все не так весело, як може здатися. Цирк виник порівняно нещодавно, але певні елементи можна простежити в стародавньому Римі. Великі римські амфітеатри, так звані цирки, що походять від латинського слова «коло», найчастіше присвячувалися гладіаторським боям, гонкам на колісницях, убивству тварин, імітаційним битвам та іншим кривавим видам спорту. На перший погляд здавалось, що ці вистави різанини мали мало спільного з сучасними цирками, але саме від ранніх римських цирків походять такі традиції, як дресировані тварини та парад перед виставою. В інших місцях стародавні народи виконували інші номери, пов'язані з сучасним цирком. Греки практикували танці на канаті, ранні африканські цивілізації займалися сірікасі – поєднання фольклорних танців і акробатики, а стародавні китайці жонглювали та виконували акробатичні номери для членів імператорського двору. А клоуни існували майже в усі епохи та цивілізації, і як персонажі фарсів, і як окремі виконавці. Проте протягом століть не було спроб організовувати такі дійства в окрему розвагу. Тож батьком сучасного цирку став Філіп Естлі. Він народився в Англії в 1742 році. Через свою любов до коней у 17 років він приєднався до 15-го драгунського кавалерійського полку, де отримав відмінні навички верхової їзди. Через 7 років звільнився. Друга половина 18 століття знаменує собою зростання популярності кінотрюкової вистави, так званої трік-райдінг. В 68-му році Філіп Естлі та його дружина відкрили в Лондоні свою школу верхової їзди, де він викладав верхову їзду вранці, а вдень проводив вистави на коні, якого отримав від полковника в армії. Поєднайте це з його гучним, дзвінким голосом та тим фактом, що він був зростом 180 см. Як і більшість трюкачів свого часу, Естлі виступав на круглій арені. Для глядачів було легше спостерігати за вершником, який кружляв у чітко визначеній зоні. Вершникам, в свою чергу, завдяки відцентровій силі, що створюється галопом по колу, було легше стояти на спині коней. Згодом він переїхав до будинку верхової їзди Естлі, де продовжував успішно виступати. Арена для верхової їзди спочатку мала діаметр 19,5 метрів, зрештою його розмір був встановлений на рівні 13 метрів, що з тих пір стало міжнародним стандартом для всіх циркових арен. Естлі вирішив розширити своє шоу, включивши до нього акробатів, канатоходців, жонглерів та клоунів, щоб забезпечити глядачам ще більше розваг, заповнюючи паузи між актами. Усі ці виконавці раніше працювали на католицьких ярмарках, але вони зникли з появи протестантської релігії та індустріалізації. Для візуальних дій і пантоміми на арені він наказав спорудити жорстку сцену. Навесні та влітку, коли Естлі не виступав, він подорожував. Успіх його вистав спонукав його будувати дерев'яні амфітеатри по всьому Сполученому Королівству. Але там, де гроші і успіх, там і конкуренція. У 72-му році один з його колишніх вершників, Чарльз Гьюз, відкрив власну школу верхової їзди Гьюза, де скопіював майже повністю шоу Естлі. Магістрати округу Сури закрили їх обох через рік, оскільки вони обидва не мали відповідної ліцензії на виступ. Це не зупинило Філіпа Естлі, який отримав ліцензію в той час, як Гьюз розпочав свої восьмирічні тури Європою. У 74-му році Естлі вперше показав свій талант верхової їзди в Парижі. Найближчі роки Париж стане його другим домом. У 82-му році давній ворог Естлі, Чарльз Гьюз, повернувся до Лондона. За допомогою синдикату лондонських спонсорів, Чарльз Гьюз з Чарльзом Дібдіном почали будувати абсолютно новий елегантний амфітеатр. Цього разу з каменю з помпезною назвою «Королівський цирк», «Кінна» та «Філармонічна академія», де багато прикрашений будинок включав повністю обладнану театральну сцену та циркове кільце діаметром приблизно 11 метрів. Розробка Дібдіна і Гьюза щодо розміщення сцени і арени стала стандартом практично для всіх циркових будівель аж до другої половини 19 століття. З успіхом королівського цирку Гьюза Естлі втратив свою монополію. Йому довелося боротися з серйозною конкуренцією. А невдовзі амфітеатр Естлі ще й згорів. Випадковість? На щастя для нього, ні Дібдін, ні Гьюз не були фінансово компетентними.
Королівський цирк в 94-му році перейшов в оренду Джеймсу і Джорджу Джонсонам, у компанію яких деякий час входив Джон Біл Рікетс, талановитий учень Х'юза, який мав відкрити перший американський цирк. Але про це пізніше. У 1810 році він був перетворений на повноцінний театр. Протягом усього цього періоду Еслі без труднощів утримував свою першість в цирковому бізнесі та продовжував розвиватися до дня його смерті в 1814 році. На початку 19 століття Сполучені Штати були новою країною, що розвивалася, з кількома достатньо великими містами, щоб утримувати цирки з тривалим проживанням. Крім того, поселенці неухильно просували американський кордон на захід, створюючи нові громади в процесі невблаганної експансії. Людиною, яка першою привозить цирк у США, стає Джон Біл Рікетс, той самий учень Х'юза. Він був молодим, амбітним, талановитим красенем і страшенно добре катався верхи. І всі продажі квитків тому були доказом. Але Рікетс хотів більшого. Побачивши амфітеатр Філіпа Еслі і цирк Чарльза Х'юза, які непогано заробляли, у Рікетса з'явилася ідея, яка змінила хід історії розваг. На той час на ринку цирків в Англії була велика конкуренція. Але знаєте що? В Америці не було конкуренції. Америка тільки виходила з війни за незалежність і намагалася зрозуміти себе. Вона переживає кризу ідентичності. Америка з нуля. І оскільки вони були зайняті розвитком, розваг насправді ще не існувало. А навіть якщо й були якісь пристрасті, ідея публічних розваг вважалася недоречною чи аморальною. Отож, у 1792 році Джон Біл Рікетс і кілька його циркачів висадилися на берег Сполучених Штатів. І ця весела група артистів вирушила до Філадельфії. Бо на той час вона була найбільшим містом країни за чисельністю населення, і тому було багато потенційних платоспроможних клієнтів. Але коли вони приїхали, їм не було де виступати, тож вони збудували власну дерев'яну арену, яку назвали Рікетс Арт Пантеон. Рікетс одразу використав любов американців до коней. Через рік 800 нетерплячих відвідувачів зібралися в пантеон Рікетса, щоб подивитися на перший масштабний американський цирк. Вони захопили публіку новизною, різноманітністю та екзотичними навичками. Виступ був настільки успішним, що протягом місяця після відкриття цирку до них довідувався сам президент Джордж Вашингтон. Завдяки силі пліток все більше людей марило цим цирком. Нерідко ті, хто не мав квитків, свердлили діри в стінах і даху амфітеатру, щоб крадькома зазирнути. Деякий час існував жвавий бізнес із подробкою квитків. Їх успіх поширювався новими містами аж до 1799 року, поки цирковий Тесля Рікетс не залишив палаючу свічку в сховищі дерев'яного пантеону, після чого він згорів дотла. Це дике пекло фінансово знищило Рікетса, і на шляху до рідної Англії його корабель потонув. Але його спадщина збереглася, оскільки цирк став найпопулярнішою формою розваг Америки. Але тепер нові бізнесмени вже не були тими менеджерами, якими були Рікетс і його безпосередні наступники. Цирк перетворився на прибутковий бізнес і певною мірою став жертвою власного успіху. Був захоплений імпресаріо, підприємцями та чималою кількістю спритних шахраїв, які, зважаючи на мандрівний характер торгівлі, процвітали. Однією з головних причин, яка дозволила цьому статися, був розвиток транспорту. Сполучені Штати почали розширюватися на захід зі збільшенням кількості маршрутів та шляхів, і в історичних підручниках це називають експансією на захід. Цирки почали подорожувати залізницею, яка була чудовим способом швидкого переміщення всіх їхніх речей. А вони мали багато, дуже багато речей. Тому американські шоумени купували власні потяги, ляпали свою назву та логотипом збоку, і бам, в них є транспорт і можливість виступати будь-де. Але один шоумен особливо вплинув на зовнішній вигляд і відчуття цирків у Сполучених Штатах. Джошуа Перді Браун, який народився в 1802 році в Сомерсі, штат Нью-Йорк. Джошуа стає першим власником цирку, який використав емблематичний намет, який був першою версією традиційного циркового біг-топ. Джошуа подорожує країною як шоумен. Цей час процвітає друге велике пробудження, яке було епохою релігійного відродження та соціальних реформ. Через що керівництво міста Вілмінгтон, штат Делавер, заборонило публічні розваги. Джошуа довелося швидко подумати, чи хоче він все-таки показати своє шоу для жителів Вілмінгтона. Тому він побудував павільйон цирку, використовуючи брезентовий намет, і поставив цей намет за межами міста, обходячи цей маленький закон. Це був абсолютно новий простір, який привернув увагу людей. Це також стало елементом брендингу. Їх також було легше пересувати, що було гарною новиною для людей на кордоні американського суспільства, яким бракувало розваг.
І оскільки намети було легше розставляти, знімати та транспортувати, вартість конструкції цирку впала, і в результаті цирк став приносити більше грошей. До 1835 року практично кожен американський цирк виступав під брезентовим шатром. Але це не єдиний його винахід. Джей мав у своєму рукаві ще одного туза. Він став першим власником цирку, який розмістив звіринець у своїх циркових наметах – зоопарк на колесах. Додавання цього елементу ще більше підвищило дохід. Тому що, незважаючи на те, що багато людей любили цирк, артистів і таке інше, деякі все одно вважали це грубим або аморальним. Зокрема, протестантські священнослужителі. Тому що в шоу були присутні, знаєте, акробати в якомусь облягаючому одязі, що окреслювало їх нижні регіони. Тож, додавши тварин до шоу, містер Джошуа міг би у будь-якій незрозумілій ситуації сказати: «Ей, це взагалі-то просвітницьке шоу». У Ісаака Іванамбурга, дресирувальника тварин і дипломованого божевільного, спала на думку дивна ідея – просунути свою голову в пащу лева. Ісаак Іванамбург – один із найжорстокіших дресирувальників усіх часів. Іванамбург відверто знущався над своїми тваринами – у костюмі, чи то у вільному одязі джунглів, чи в давньоримському гладіаторському одязі. Іванамбург цькував тварин, намагаючись викликати з їхнього боку якомога більше люті. Він змушував левів лизати йому чоботи, як найвищий знак його завоювання та жалюгідної покори тварин. Власний рекламний агент Іванамбурга повідомив, що він морив своїх левів голодом протягом 3 днів перед виступом. Також ходили чутки, що він видалив кігті своїм кішкам і підпиляв їм зуби. Вони були настільки голодні, що коли приходив час виступати, він був змушений люто бити їх своїм батогом до суцільної покори. У відповідь на критику в його сторону щодо жорстокого поводження з тваринами, Іванамбург цитував вірші з Біблії, щоб виправдати свій гастрольний звіринець. Він цитував Буття, 1 глава, 26 вірш, стверджуючи, що Бог дав людям владу над тваринами. Таким чином, для дресированих тварин ставати на коліна біля його ніг було релігійним актом. А також він розігрував сцену з Біблії, змусивши лева та ягнятку лягти разом і навіть запросивши дитину з аудиторії до лігва. Але знаєте що? Це все не мало значення, тому що в той час аудиторія любила це лайно. Саме тоді жорстоке поводження з тваринами, експлуатація людей і кількість смертей дійсно починають накопичуватися, коли з'являється слово «шоумен». Знайшовся один чоловік, який був готовий побудувати імперію божевілля. Фінеас Тейлор Бернум, відомий як Піті, найвеличніший шоумен. Але не такий, яким його показали в одноіменному фільмі 2017 року. Народився в 1810 році, штат Коннектикут. Піті проводив багато часу з дідусем, який був одним із найбагатших жителів міста, який розважався, жартуючи над людьми. І Піті справді чіплявся за неперевершену особистість діда та його любов до обману. І перш ніж він потрапив у циркову індустрію, Піті володів універсальним магазином, з якого почалася його кар'єра розваг. Коли Піті було 25 років, до магазину зайшов покупець, який хотів продати щось дуже незвичайне для пересічної людини. Людину, а точніше, поневолену жінку на ім'я Джойс Гетт, яка була сліпою і майже повністю паралізованою афроамериканкою. За словами продавця, їй було 161 рік і була колишньою медсестрою, яка виховала Джорджа Вашингтона. Звичайно, це було неправдою. З Джойс він побачив можливість розбагатіти, хоча на той час рабство було заборонено законом у Пенсильванії та Нью-Йорку. Лазівка дозволила йому орендувати її на рік за $1000. Оскільки Джойс виглядала надто бадьорою до вказаного віку, Піті посадив її на дієту, виключно з яєць і віскі, поки вона не стала просто м'язами та кістками. Важко було уявити, щоб у жінки такого віку залишили б зуби, тому Піті вирішив їх видалити. Відповідно до власної автобіографії Піті, Джойс тоді накинулась у той раді, що хоче залишитися із зубами. Але Піті напоїв її віскі, після чого вона погодилася на процедуру в нетверезому стані. Через кілька днів Піті видалив всі її зуби під виглядом згоди. Він розклеїв оголошення по всьому Нью-Йорку, щоб заохотити людей прийти подивитися на Джойс. Власна гра Джойс зміцнювала ілюзію про її зв'язок з Вашингтоном, розповідаючи історію про його юність. Піті організовував зміст вистави, тоді як інші посередники контролювали, як вона буде представлена публіці, яка платить. Деякий час шоу було великим хітом, і навіть коли продажі квитків почали падати, Піті швидко знайшов спосіб повернути публіку. Він почав стверджувати, що Джойс хотіла використати зароблені гроші, щоб викупити своїх правників з рабства. І це працювало.
А коли Джойс померла прискореною смертю від 14 години роботи в день, Піті вирішив, що це не кінець її виконавчої кар'єри. Він влаштував останнє публічне видовище, організувавши ростин у нью-йоркському салоні. 1500 глядачів платили 50 центів, щоб побачити розрізання мертвої жінки. Під час ростину хірург заявив, що вона була не старше 80 років. Ви думаєте, що це викрило Піті як шахрая? Ні, бо Піті – це грьобана копія болотяного монстра Скобєєвої. Він негайно оголосив глядачам, що труп був підробкою, а Джойс все ще жива, подорожує Європою. Вам це нічого не нагадує? Наступний крок Піті зробив у 1841 році. Американці прагнули до найвищих стандартів моральної та громадянської поведінки. Звісно, слово «прагнули» – щось дуже голосне для минулої ситуації. Але тим не менш, Піті кинув виклик цій популярній соціальній ідеології, відкривши свій американський музей на Нижньому Бродвеї в Нью-Йорку. Піті був невпинним як у відстеженні дивацтв, так і в просуванні свого музею. Він встановив потужні прожектори та гігантські плавучі банери на своїй будівлі. Він влаштовував безкоштовні концерти на даху, на якому грали найбезталанніші музиканти, яких тільки міг знайти, сподіваючись відштовхнути натовпи від шуму у спокій музею. Увійшовши всередину, на відвідувачів чекало видовище близько 850 тисяч цікавих істот. Підробка та реальність змішалися в просторі з імпортованими екзотичними живими тваринами, змішаними з містифікаціями, як от так звана русалка Фіджі, збережена голова мавпи, пришита до збережного хвоста риби. Піті також представляв химерність у формі живих курйозів. На одному з найпопулярніших експонатів була зображена людина, названа істотою, знайденою в дикій природі Африки, яка нібито була сумішю диких корінних африканців і орангутанга, свого роду людину-мавпи. Образливий плакат закінчувався так. За браком позитивної назви істоту назвали «Що це?». Насправді, «Що це?» був афроамериканцем та карликом на ім'я Вільям Генрі Джонсон із хворобою під назвою мікроцефалія, через яку його голова звужувалася доверху. Подібна расова відмінність перевершувала решту живих цікавинок Піті. Від ацтекських дітей, які насправді були з Сальвадору, до справжніх, але екзотичних сіамських близнюків – Чанга та Енга, та велетня з Нової Шотландії – Анни Свон. Найбільш унікальним аспектом американського музею був його акваріум з білугами, які змінювалися одна іншою, гинувши через неможливість Піті надати їм відповідні умови для існування. Ну а глядачі просто не помічали змін. За 4 роки 9 китів загинуло в акваріумі американського музею, не рахуючи двох китів, які навіть не доїхали до нього. Поміж цього у музеї виступали грандіозні театри. Завдяки цьому музею Піті піднявся до слави та багатства. В 1865 році в музеї сталася пожежа. О півдні, 13 липня, співробітник музею вибіг з підвалу і повідомив, що його офіс горить. Полум'я швидко поширювалося, і незабаром дим почав виходити з будівлі. Пожежники оперативно евакуювали відвідувачів і деяких тварин з приміщень. О 13:30 обвалився дах, а невдовзі і одна зі стін будівлі. Ні одна людина не загинула, насправді пожежники врятували навіть багато воскових фігур, вважаючи їх живими. Однак, цього не можна сказати про тварин. Більшість тих, хто вистрибував з вікон, були застрелені поліцією, яка чекала на них. Частина загинула у вогні, у тому числі два кити, які жахливо зварилися живцем у своїх акваріумах. Бернем відкрив знову музей, але він знову згорів дотла в 1868 році. Але повернемося до його історії. Був інший вчинок, який приніс йому ще й міжнародну славу. У 1842 році, коли Піті перебував в Брідж-порті, штат Коннектикут, почув про Чарльза Стретона, 4-річного хлопчика, який перестав рости у 6 місяців. Він був зростом приблизно 63 сантиметри, що вважається карликовістю. Піті, зв'язавшись з його батьками, навчив хлопчика пантомімі, співати, танцювати та втілювати відомих людей. Піті також займався бізнесом із батьком Стретона. Граючи на захоплення Америки екзотичними європейськими пам'ятками, Піті рекламував Стретона як генерала Тома Тумба – 11-річного гнома, який щойно прибув з Англії. Піті і Стретон вирушили в європейське турне, де вони зустрілися з королевою Англії Вікторією, королем Франції Луї Філіпом та іншими королівськими особами.
Том Тумб був сенсацією і в кінцевому підсумку відповідав за 20 мільйонів із 82 мільйонів квитків, які Бернум продав у своїх різних підприємствах. Але Піті було замало грошей і слави. Він найняв корабель, щоб викрасти слонів з їхніх домівок і сімей на Шрі-Ланці. 9 слонів, у тому числі одне телятко, 4 місяці утримували в тісному корабельному трюмі, не маючи свіжого повітря та не маючи можливості зробити жодного вільного кроку. Повідомляється, що один слон помер на борту, якого потім безцеремонно кинули в океан. Коли слони прибули до Сполучених Штатів, Піт провів їх Бродвеєм і зробив їх головними акторами нового мандрівного шоу. Вилов слонів із дикої природи з метою розваги все більше призводить до їх зникнення у природі і пов'язане з численними формами людської жадібності. Проте відлов ніщо у порівнянні з умовами, які їм створили колись у цирку. Від епохи Піті до сьогодні дресирувальники цирку прагнуть до повного контролю над своїми слонами. Процес зламання тварини передбачає вилучення немовлят з їхніх сімейних осередків з подальшим знерухомленням тіла, побиттям і голодуванням чи іншим позбавленням, поки слон не прийме дресирувальника як свого господаря. Інструмент циркових дресирувальників, які тримають слонів, називається анкус. Це дерев'яна жердина з вигнутим металевим гачком на одному кінці, яка використовується для завдання болю чутливим точкам, зокрема статевим органам роту та задньому проходу слона. Цирк Бернума також використовували жахливий метод спалювання, щоб дресирувати слонів, встромляючи гарячу кочергу в їхні хоботи. У 81-му році відбулося злиття цирку Бернума, Піті, і цирку Купера і Беллі, що створило майже монополію на ринку цирків. А що відбувається, коли компанії нерегульовані і тримають усю владу? Ніколи нічого хорошого. Тож власники та керівники цирків майже нічого не платили своїм працівникам. Кажуть, у цирків була брудна практика, яка була названа «червоним світлом». Це коли роботодавці не хотіли платити зарплатню своїм робітникам, а тому скидали їх із потяга, що рухається серед ночі до дикої природи Америки. І кожного циркового сезону робітники та артисти отримували поранення або гинули. Як ви гадаєте, хворих тварин спіткала та ж доля? Також протягом багатьох років було відомо про 57 аварій циркових потягів із загибелю 178 людей. Піті і його власний цирковий потяг брав участь у першій відомій аварії цирку, у якій загинуло 6 людей у 1877 році. Кількість постраждалих ще більша, а кількість загиблих тварин навіть не фіксувалася. Ці жахливі цифри не могли зупинити цей успішний в той час цирк. Серед тварин цирку також був найвідоміший слон у світі – Джамбо. Історія почалася в Африці, коли Джамбо потрапив у полон до мисливців, які вбили матір на його очах. Після 3 років у паризькому звіринці, влітку 1865 року, 4-річного Джамбо придбав лондонський зоопарк. Саме там Джамбо познайомився з Меттью Скоттом, своїм доглядачем і одним із небагатьох друзів, яких він міг знати. У свої 30 років, коли він вперше познайомився з Джамбо, Скотт був холостяком, який, здається, мав набагато міцніші стосунки з тваринами, ніж з людьми. Він регулярно ночував у лирку Джамбо вночі, і між ними склався надзвичайний зв'язок, що базувався не в останню чергу на їхній взаємній любові до алкоголю. Кажуть, що Джамбо насолоджувався бочкою пива щодня, а Скотт любив ділитися з ним пляшкою скотчу ввечері, нібито заспівуючи пісню під гучний сурмовий акомпанемент свого товариша слона. Здається, вони спілкувалися за допомогою звуків і сигналів, які могли зрозуміти тільки вони. В Англії Джамбо жив сам, у крихітній стані для слонів, і проводив дні, катаючи дітей, іноді дюжину за раз. Люди любили платити ще один цент, щоб нагодувати Джамбо булочку зі смородиною, яку він їв щодня. І більшу частину цих копійок поклав у кишеню Меттью Скотт, який невдовзі заробляв свої додаткові 800 фунтів стерлінгів на рік. Зростаючи майже до 3 метрів і важачи більше 5 тонн, він став найвідомішим мешканцем зоопарку. Його ім'я стало сленгом для людей із зайвою вагою. Він мав шанувальників у найвищих верствах суспільства, серед яких також були Вінстон Черчилль і Теодор Рузвельт. Джамбо був дуже неспокійним слоном. Пожиттєво страждаючи від клаустрофобії, його мучила тісність вольєра і щури, які постійно гризли його ступню. Крім того, він, очевидно, не оговтався від травми своїх молодих років. Дослідження показали, що слони здатні до горя, що може пояснити, чому він був схильний до раптових вибухів гніву протягом довгих ночей у своєму вольєрі, кидаючись на стіни та навмисно відламуючи свої бивні.
Бартлет, директор зоопарку, щоб припинити це, залучив Меттью Скотта до жорстоких сеансів покарання. Бартлет і Скотт, тримаючи Джамбо за вуха, жорстоко його били. Завдяки загостреному гаку, який використовувався для ударів по ніжних частинах анатомії, такі методи працювали, поки Джамбо був ще відносно малим. Але коли він виріс, єдиною людиною, яка наважилася підійти до нього в одному з його настроїв, був Скотт. Позиція Скотта здавалася неприступною, але у 81-му році, після 16 років зразкової служби, Джамбо досяг свого слонячого віку і пережив свій перший щорічний спалах мусту – цунамі тестостерону, який спонукає слонів-биків спаровуватися. І Скотт і Бартлет побоювалися, що він може завдати шкоди сторожеві або, ще гірше, відвідувачу. Але справжня проблема була більше пов'язана з вікторіанською скромністю. Відросток збудженого самця-слона зазвичай досягає майже 122 см у довжину. І вони не могли ризикувати, щоб жінки та діти стали свідками цього. Оскільки це було за десятиліття до першої успішної кастрації слона, Бартлет вважав, що в нього не було іншого вибору, окрім як наказати застрелити Джамбо. Але потім до зоопарку прийшла несподівана телеграма. Адресантом був Фінес Телер Барнум, наш Піті, із пропозицією продати йому Джамбо. Піті нічого не знав про проблеми, які мав лондонський зоопарк із Джамбо. Угода була укладена, незважаючи на численні обурені листи до газет, петиції до парламенту та погрози життю Піті. У віці 21 року Джамбо був проданий імпресаріо цирку Піті та відправлений до Нью-Йорка. У день запланованого від'їзду новими власниками Джамбо відмовився зайти у ящик, в якому його мали відвезти. Навколо його ніг і шиї були одягнені ланцюги, і їх тягнула наймогутніша команда з перетягування канату, яку тільки міг набрати зоопарк. Але він не зрушувався з місця. Скотт нібито допомагав, але були підозри, що він таємно давав сигнал Джамбо залишатися на місці, поки він не домовиться про вигідний контракт для себе з Піті. Якщо так, то вони явно досягли згоди, тому що через два тижні Скотт нарешті вмовив Джамбо увійти у величезний ящик. Їхали в фургоні, які тягнули 10 упряжних коней. Вони покинули зоопарк о 2 годині ночі, одного холодного березневого ранку, щоб уникнути протестувальників, які блокували їм шлях до доків у Східному Лондоні. Під час двотижневої подорожі до Нью-Йорка на пароплаві переляканий Джамбо безперервно ревів. Але Скотт заспокоював його великою кількістю пива, віскі та жувального тютюну, до якого він розвинув смак. Також до нього йшов потік пасажирів першого класу, які годували його канапе та шампанським. Як і лишить найпопулярнішому атракціону Піті, Джамбо подорожував у спеціально переобладнаному вагоні поїзда, який сяє позолотою та малиновим лаком, яким прокрашено слова «Палацовий вагон Джамбо». Розрекламований як найбільший слон у світі, Джамбо бив всі рекорди по залученню людей до шоу. Дивно, але не було жодних ознак поведінкових проблем, які відбувалися у Лондоні. Одне з пояснень полягало в тому, що в цирку Бернума були справжні стадо слонів. А оскільки ці тварини за своєю природою статні, це саме по собі заспокійливо вплинуло на Джамбо. Якою б не була причина, він став настільки популярним, що його ім'я використовувалося для продажу всього. Від підтяжок до проносних. Але все йшло не дуже добре для його нового власника. Піті перестарався з іншими своїми бізнес-інтересами і зрештою виявив, що наближається до банкрутства. Він також зіткнувся з грізним ворогом в американському товаристві і запобігання жорстокому поводженню з тваринами. Незабаром у нього виникла інша проблема. Восени 1883 року Джамбо помирав від таємничої виснажливої хвороби. Тяжка хвороба Джамбо була поганою справою для бізнесу Піті. Ніхто не заплатить, щоб побачити слона в занепаді, і будь-яке припущення про хворобу спровокує незручні питання з боку товариства захисту тварин. Того фатального вечора, влітку 85-го року, Джамбо провів свій останній концерт та зустрічав останні хвилини життя в маленькому канадському містечку Сент-Томас, Онтаріо. Після того, як Джамбо та маленький слоник на ім'я Том Тумб закінчили виступ, Скотт повів їх до колії Grand Trunk Railway. В цей вечір рух ніяких інших поїздів не було заплановано. Скотт затримав Джамбо позаду інших тварин і дозволив йому йти далі лише тоді, коли всі інші тварини безпечно перетнули доріжку. Як тільки нога Джамбо стала на колії, стало чутно наближення вантажного локомотива. Збентежений яскравим світлом та гучним звуком, він дико протрубів і побіг назустріч, перш ніж спробувати зійти з колії. Але було надто пізно. Його масивний круп зазнав удару, Джамбо відкинуло, а один з його бивнів врізався в мозок, миттєво вбивши його. Чому Скотт не звернув Джамбо з його смертоносного шляху? Чи міг він навіть спонукати його до цього? Можливо, тому що Піті заплатив йому за це? Чи більш ймовірно, тому що він волів, щоб його улюблений супутник припинив страждати? Газети по всьому світу писали подробиці про цю трагедію, яку Піті назвав жахливою аварією.
З тих пір і дотепер це загальноприйнята точка зору. Світовий майстер подій Піті, безумовно, був здатний спланувати вражаючий вихід Джамбо зі світу цирку. Але це було б неможливо без потурання Скотта. Винен чи ні, Скотт був спустошений загибелью Джамбо. Щоб зняти величезну тушу з колії, знадобилася тягова сила приблизно 200 людей, після чого Скотт стояв на її сторожі всю ніч, плачучи від люті, відбиваючись від мисливців за сувенірами, які захопили шматки вух і нігті на ногах. Найбільшим мисливцем за сувенірами був Піті. Залишки Джамбо збирали величезні прибутки для нього по всій Америці. Що стосується Меттью Скотта, то він, здавалося, збожеволів від горя і прожив майже злиденне життя в зимовій квартирі цирку в Брідчпорті, штат Масачусетс. Піті дав йому невелику пенсію, але це припинилося після смерті шоумена в 91-му році. Вважається, що Скотт помер через кілька років у місцевій богадільні. Там він провів свої останні дні, розгублено розмовляючи з уявним Джамбо, можливо, благаючи вибачення у слона, чиє ім'я досі використовується для опису всього великого в нашому житті. Але також може служити притчею для всього, що є жорстоким. У фільмі «Джамбо. Життя суперзірки слона» канадські та британські режисери отримали безпрецедентний доступ до кісток Джамбо, які зберігалися в Американському музеї національної історії після його смерті. Разом із міжнародною командою вчених вони дослідили скелет Джамбо та зробили відкриття, які вперше розкривають справжню історію цієї незвичайної істоти, щоб з'ясувати умови його отримання. Член команди та фахівець з ізотопів просверлили зразки кісток Джамбо та витягли волосся з його хвоста, щоб дізнатися, що він їв 130 років тому. У посушливий сезон слони у дикій природі можуть з'їдати 300 кілограмів гілок, листя та кори в день. Від скреготу їхні зуби зношуються, звільнюючи місце для нових корінних зубів. У слонів за життя виростає 6 комплектів. Спеціалісти виявили жахливі результати м'якої дієти Джамбо в неволі. Зуби слона не зношувалися. Це блокувало новий набір зубів, який намагався вийти, зігнувши їх форму. Вони повідомили, що зуби Джамбо не схожі на жодного іншого слона. Це неминуче викликало жахливий біль. Джамбо помер, коли йому було 24 роки. Спеціалісти виявили, що його кістки та суглоби виглядають як у 60-річного слона. Піті Барнум помер вдома після раптового інсульту в 1891 році. В 96 році Джеймс Бейлі помер від бактеріальної інфекції через вищіпування волосся в носі. Як іронічно. Цирк викупив мандрівний цирк братів Рінглінг, який називають найбільшим шоу на землі. Цирк з новою назвою Рінглінг Бразерс і Барнум енд Бейлі закрився в 2017 році після 146 років існування через зниження продажів і протестів проти використання тварин у цирку. Але у вересні цього року вони поновлюють гастролі по Америці, але вже без тварин. Більшість країн ЄС вже прийняли національне законодавство, яке обмежує використання всіх або виключно диких тварин у цирках. На цей момент цирки, які все ще використовують тварин, борються з падінням відвідуваності та розчаруванням громадськості, оскільки люди дізнаються більше про диких тварин та їхні складні фізичні та емоційні потреби. Багато менших цирків тварин об'єдналися або припинили діяльність. Тенденція в циркових розвагах відходить від використання тварин, але це занадто тривалий процес. І все ще багато тварин продовжують страждати від потребуючих розваг людей. 2 лютого 2022 року у Верховній Раді України одноголосно проголосувала за законопроект номер 5409 про заборону цирків із тваринами локально у 30 містах України. Якщо тобі сподобалась історія та макіяж, постав лайк та підпишись на канал. Також ти можеш підтримати розвиток каналу, закинувши пару гривень на банку. До наступної зустрічі! You can use the...